Здається, нічна пора доби для водіїв найнебезпечніша. Попри те, що вночі машин на вулицях менше, ніж вдень, втрачається пильність і за кермом багато хто почуває себе впевненіше. Це грає з ними злий жарт. Моя перша новина із Запорізької області, а саме з міста Енергодар. Це сталося пізно вночі. Аварія трапилася на одному із перехресть. Жигулі зачепив Опель, а потім врізався у дерево. Свідки кажуть, швидкість жигулів була чималою. В старенькій машині, окрім 40-річного водія, сидів ще й пасажир. Удар був такої сили, що їх довелося витягувати із салону рятувальника. Можна побачити, як сильно пошкодився автомобіль. Я не автомеханік, але і мені зрозуміло, ремонту машина не підлягає. Її під ранок забрав евакуатор. Водія та пасажира «Жигулів» з численними травмами забрали до лікарні. В «Опелі» ніхто не постраждав. Проїжджа частина – місце вкрай небезпечне не лише для водіїв, а й для пішоходів. Вкотре в цьому переконуюся. Наступна новина – чергове підтвердження моїм словам. Звичайний спальний район Запоріжжя – вулиця Новокузнецька. Кілька смуг руху в обох напрямках. На годиннику – 5 година вечора. Тут сталася дорожньо-транспортна пригода. Ми бачимо на місці карету швидкої, машину патрульних поліцейських, купу зівак. Моя фантазія намалювала страшне. Давайте послухаємо, що тут відбулося. На пешеходном переходе переходили улицу. Ехал этот Ланос. Сбили по газам и уехали. Мы вместе шли. А машина какой автомобиль цвета? Цвет, ну это лиловый такой Ланос. За словами свідків, в день аварії потерпілому виповнилося 53 роки. Приємного замало потрапити під колеса в свій день народження. Однак цей чоловік начебто і справді народився другий раз. Бо медики розповіли, травми в нього незначні. Для профілактики забрали у лікарню. Здається, що на Запоріжжя хтось наврочив, бо наступна новина про автопригоду знову ж таки з цього міста. Потрійна ДТП сталася перед в'їздом на греблю Дніпро-ГЕС з боку правого берега. Ви можете бачити кадри, які відзняли випадкові свідки аварії. На місці патрульні три машини. Власне, учасники автопригоди. Жигулі, Шевроле, і її на кадрах не видно. Проте свідки розповіли ще й про вантажівку ДАВ. Попередньо водій Шевроле хотів перелаштуватися в іншу смугу руху і під час маневру не поступився дорогою ДАФу. Вантажівка, в свою чергу, протаранила Шевроле, який від удару влетів у Жигулі. На щастя, ніхто не постраждав. Аварія на деякий час ускладнила проїзд для інших автомобілів. Наступна історія вже із столиці. І машини в ній солідніші. На автівці «Порш» компанія молодиків їхала в бік станції метро «Поштова площа». Неподалік від пішохідного переходу машина наїхала на дівчину. Її госпіталізували. На місце прибули правоохоронці. Давайте послухаємо, як відбувалося затримання ймовірних винуватців аварії. Дімо! Дімо! Та я не запротивляюся. Не займайся! Присядь, пожалуйста. На їх стороні закон. Як на мене, друзі Дмитра говорять йому дуже правильні речі. Не пручатися, закон на боці копів. Як можна побачити, все сталося вночі. Дівчину забрали до лікарні. Тим часом поліцейські будуть з'ясовувати всі обставини автопригоди. Неспокійно було й на вулицях Маріуполя. В морському місті рано вранці о 8-й годині водій Джилі буквально зніс дерево. Аварійною стала ділянка дороги на Приморському бульварі. За попередніми висновками правоохоронців, 50-річний водій не обрав безпечної швидкості, тож і наїхав на дерево. Подивіться, лише заднє колесо буквально зависло у повітрі, а передню частину автомобіля зім'яло. Велике щастя, що некерована автівка нікого не зачепила. Більше того, сам водій теж не постраждав. Його разом із пасажиром врятували подушки безпеки.